Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Протягом доби російські війська атакували Миколаївщину безпілотниками та завдали артилерійських обстрілів. Компенсація за зруйноване житло. Жителька села Шевченкове отримала грошовий сертифікат за програмою «Є-відновлення». Повернення до української мови. Документальний фільм із такою назвою переглянули та обговорили миколаївці. Подробиці – далі у випуску. Уночі 29 січня підрозділи Сил протиповітряної оборони на Миколаївщині знищили 4 БПЛА типу «Шахет-131-136». Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. 28 січня російські війська завдали артилерійських обстрілів та спрямували FPV-дрон по 3 населених пунктах Куцурубської громади. Загиблих немає, повідомили у військовій адміністрації. Також артилерійські обстріли армії Російської Федерації зафіксували по акваторії Очаківської громади. В Арбузинській громаді Первомайського району 28 січня о 22:30 під час бойової роботи підрозділів протиповітряної оборони з відбиття дронової атаки уламки БПЛА пошкодили адміністративну будівлю, заклад освіти та приватний сектор. Загиблих та поранених внаслідок обстрілів немає, повідомили у військовій адміністрації. Антоніта показує знищений прильотом російського снаряду свій будинок в селі Шевченко Котляревського старостинського округу Шевченківської громади. Пригадує, у ту страшну ніч думала, що загине. Ну, момент прильоту була в домі. Це було час 20 ночі, 16 апреля 22-й рік. Ну, от, спала там на кроваті. Встала сюди, тут у мене все було. Думаю, лікарство вип'ю. Как гахнуло вот сюда, вот прямо, у меня побита вся голова, я вся побита этими камнями. Очнулась на свист, только я не могла понять, что свистело. Короче, уши вот так вот, как будто пробиты были, контузия, чешу. Тут взорвалось или конвектор, или что, я ж не знаю, что взорвалось. И меня выкинуло на улицу, на цемент, на крылечко. То выкинуло меня туда, и я на четвереньках полезла до калитки, до улицы. Долезла, доползла голобоса. Син Антоніди допоміг зібрати та подати документи за програмою «Є-відновлення». Розповідає, за зруйнований будинок отримала житловий сертифікат на суму 1 072 000 гривень. Сказали, які документи. Ну, більше всього мене шокувало, чи я... Несудимо. Ну, собрали всі документи, подали. Ждали дуже довго відповіді. Документи на вот эту розбиту хату делала всі документи нові. Електронний паспорт. Короче, БТИ було, всі служби. Тепер вже документи всі собрали. До нотариуса, на новую квартиру опять все по новой. Но ничего, это не страшно. Оно почти все сделано, только что, когда человек покупает дом, оно со счета на счет деньги. А это через Дию, поэтому оно проверялось и Киевом, и кем хочешь. Найбільше житлових сертифікатів за програмою «Є-відновлення» отримали в Миколаївській, Шевченківській, Первомайській та Галицинівській громадах, розповідає Євген Скарлат, заступник начальника управління містобудування та архітектури Миколаївської обласної військової адміністрації. В Миколаївській області всього подали заяви на отримання компенсації 753 громадянина, які втратили житло внаслідок військової агресії. І наразі комісіями в області розглянуто та позитивно затверджено 231 заяву, 231 сім'я отримують сертифікати зараз. Загальна сума, на яку ці сертифікати виписано, це 302 мільйони, близько 302 мільйонів. Сума компенсації вираховується з площі знищеного майна, з площі та вартості будівництва нового житла, говорить Євген Скарлат. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Моєму сину зараз 34 роки. І він захищає країну, і коли говорять, що «Авакопик же говорять по-русски», я питаю: «Син, якою мовою говорять у тебе твої руки?» Він каже: «Мам, майже всі українські говорять».
І є ті, хто говорять російською мовою, ми теж їх любимо, ми теж їх поважаємо, але своїх саме ми вичисляємо за мовою. Волонтерка Оксана Карпенко – одна з тих миколаївців, хто прийшли на перегляд документальної стрічки від проєкту «Ukrainer» «Повернення до української мови». Влаштувала захід у будинку офіцерів флоту громадська організація «Тут», розповіла її співзасновниця Альона Соловйова. Каже, організація створена навесні 2023 року з метою згуртувати миколаївську молодь та заохочувати її розвиватися разом з рідним містом. Я навчаюся в Києві і паралельно приїжджаю в Миколаїв, і для мене якось відрізняється україномовність в Миколаєві та в нашій столиці, але ми прагнемо, щоб ми переходили всі на українську мову. Ми в команді спілкуємося виключно українською мовою і заохочуємо всіх переходити. Річка захопилася українськими піснями, акторством і дикторською майстерністю. Для мене не зрозуміло, чому в Миколаєві до сих пір є заклади, з яких я звертаюся українською, мені дають російською. Я сама письменниця, і коли я прийшла до видавництва видавати свою книжку, мені видавчиня сказала, перекладай на українську. Мені було дуже важко, я не могла це усвідомити, але коли я почала перекладати свої тексти українською, я зрозуміла, наскільки вони заграли яскраво. Волонтерка Лідія, псевдомишка, разом з мамою прийшла на захід, щоб закликати містян допомогти у зборі грошей на дрони для 36-ї бригади морпіхів. Каже, тема відродження української мови теж давно її турбувала. Наприклад, в школі всі однокласники казали російською, зверталися зі мною до російської. Вчителі не в уроках також розмовляли російською. Там, не знаю, в транспорті. Але я бачу, що коли після повномасштабного вторгнення багато хто прийшов в Миколаєві саме на українську. Це один із маркерів того, в який цивілізаційний бік ти намагаєшся йти. Тобто, якщо ти обираєш українську, ти обираєш європейські цінності, ти обираєш напрямок розвитку західної цивілізації. Альона Соловйова розповіла, що на перегляд зареєструвалися 43 учасники. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.